Зараз ми розглянемо задачу, яка в якомусь сенсі протилежна задачі перевірки числа на простоту. Так? Задача генерування гарантовано простого числа. Значить, наш класичний алгоритм, типу, берете, генеруєте випадкове число і перевіряєте тестом Міллера-Вебіна, а чи не просте вона, вона завжди буде мати ймовірність похибки. Але якщо ви, скажімо, розроблюєте державний стандарт Сполучених Штатів Америки, то вам навіть ймовірність похибки у 2 в мінус тисячні, це не справа. Тому були вигадані спеціальні алгоритми, які можуть доводити, що згенероване число є простим. Доводити абсолютно і безумовно. Причому, як побачите, основні результати, які для цього використовуються, були знайдені ще наприкінці 19 століття і на початку 20-го. І потім вони півстоліття були нікому не потрібні, поки РСА не почало свою ходу у царині захисту інформації, і всім знадобились прості числа. Значить, з чого все почалось? Значить, як доводити, що число є простим? Теорема перша Люка Селфріджа. Насправді теорема Люка, а Селфрідж показав, що можна умову теорему Люка переформулювати і буде краще. Це краще, я вам розповідаю. Значить, якщо у вас є число n непарне, і якщо ви знаєте, як число n-1 розкладається на множники, p1 в степені альфа-1, p2 в степені альфа-2, ПТ в степені альфа-Т. І при цьому для кожного ПІ того існує таке число А, яке задовольняє таким умовам. Для кожного І існує число АІТ, що АІТ в степені n-1 дорівнює 1 за модулом n, а АІТ в степені n-1 поділене на ПІТ. Так. Не дорівнює 1 за модулом n. Тоді число n просте. Формально можна написати, що за Т можна навіть за Т на зірочку. Просто ось ця умова, вона буде виконуватись лише для А, який є за Т на зірочку. Тобто, можна це не уточнювати. Тут строге доведення буде займати 3 рядочки, я не строго в 1 рядочок доведу. Вам ці формули нічого не нагадують? А ще? Пам'ятаєте, як ми шукаємо порядок елемента? Берете розклад на прості множники, так? І якщо, то не просто порядок елемента, то як ви шукаєте генератори, так? У полі простого. Якщо у вас у степені розміру мультиплікативної групи повинна бути 1, мала теорема Ферма каже, що завжди буде, так? А от у всіх таких степенях це не повинно бути 1, бо це генератор, так? Так от. Якщо ви підігнали такі АІТи, вони вам в сумі дадуть, зараз. Переходите у модуль P, тобто для кожного АІТого переходите до рівняння у модулі ПІТого, а потім згортаєте це в єдине А за китайською теоремою про остачу. І тоді це А буде генератором за модулом N. Бо в нього буде порядок точнісінько n-1. А за якими модулями вона взагалі каже, чи існують генератори? За простим. І все. Тобто, фактично, твердження теореми каже, що наявність таких чисел аїтих дозволяє побудувати генератор за модулем n. А генератори за модулем n існують лише для простих модулів.
Характеризаційна теорема. Відкриваєте методичку з прикладної алгебри, там все написано. От. Власне, у теоремі Люка в оригіналі там стверджувалося саме, що існує таке А, яке для довільного І, да, будуть виконуватися ось такі умови. Тобто просто існує генератор, фактично було сказано. Селфріш каже, що можна поміняти на такі умови. Це трохи простіше, бо вам простіше підганяти під кожне конкретне ПІТ своє окреме А. От. Значить, фактично, з цього ми маємо, що алгоритм, як будувати з маленьких простих чисел велике просте число. Я його на пальцях зараз розповім, тому що він не самий ефективний. Тобто спочатку ви знаходите якісь маленькі прості числа по 1, по 2, по 3. Як знаходите? Доходите до маратосфери. Так? Потім підганяєте до них якісь степені альфа 1, альфа 2, альфа 3. Так? А далі намагаєтесь сконструювати з генераторів за модулями ПІ генератор за модулем N. Якщо вийшло, то тоді побудоване число N буде ось це плюс 1. Буде простим. Якщо не вийшло, ну підганяйте інші степені альфа 1, альфа 2, альфа 3. От. Значить, чому цей тест, ну, це не тест навіть, алгоритм, метод, він є не зовсім ефективний, тому що ну, можна зробити менше обчисло. Можна знати новий розклад числа n-1 на прості множники, а лише його частину. От. І цього вже достатньо, щоб можна було будувати ну, суттєво більші прості числа. І тут ми переходимо до наступної теореми. Теорема Поклінгтона. Власне, від цієї теореми або її модифікації і випливають усі сучасні методи побудови гарантованих простих чисел. Значить, дивіться, що нам каже Поклінгтон ще у 1914 році, що я розумію. Значить, нехай у вас число n має ось таку форму, де q просте число. R не поділяється на Q. От. Тоді, якщо у нас існує таке число A, що A в степені N-1 порівняно з одиницею за модулом N, і найбільший спільний крат, найбільший спільний дільник числа A в степені N-1 поділене на Q, мінус 1 і n дорівнює одиниці, то з цього випливає, що всі прості дільники вашого числа n мають форму буде мати форму q в степені k, помножити на якесь маленьке число r плюс 1. До чого тут здавалося б генерація простих? Так? Якщо так вийде, що ось це q в степені k буде більше за корінь z, то виявляється, що всі прості дільники числа n повинні бути більше за корінь з n. А ви ж пам'ятаєте, що якщо у вас є нетривіальні дільники, вони повинні групуватись на пари, де одне число буде більше за корінь z, а друге менше за корінь z. Пам'ятаєте? Так. Ну, якщо у вас n рівня помножити на b, то мінімальне з цих двох чисел менше за корінь z, а максимальне більше. Тому що якщо вони обидва менше, то їх добуток менше за n. А якщо обидва більше, то їх добуток більше за n. Відповідно, хоча б одне з них менше за корінь z. Відповідно, у n, якщо воно складене, завжди існує простий дільник, який менше за корінь z. А якщо ми кажемо, що q в степені k більше за корінь з n, виявляється, що усі прості дільники більше за корінь з n. А це можливо лише в одному випадку.
коли у М нема жодних інших простих дільників, окрім самого М. Тобто, що М просте. То якщо Q в степені К більше за корінь з А, то М просте. От. Давайте доведемо. Що вам кажу доведення? Нехай у вас П – це простий дільник. Відповідно, я можу тут перейти від рівнянь за модулом N до рівнянь за модулом P. Так. І що я бачу? Що A в степені N мінус 1 це буде одиниця за модулом P. Так, щось. Ага, так. А А в степені n мінус 1 поділене на Q не буде одиниця за модулем P. Значить, оцей момент. Чи зрозуміло, чи треба пояснювати? Ну, припустимо, що воно дорівнює одиниці, тоді А в цій степені мінус 1 дорівнює 0 за модулем P. А якщо дорівнює нулю за простим модулом P, значить поділяється на P. І N поділяється на P. Відповідно, оцей найбільший спільний дільник буде щонайменше P. А він одиниця. Так? Тобто, тут рівність не може виконуватись принципово, якщо ось ці два числа не мають спільних дільників. От. Звідси що в нас виявляється? Якщо позначити порядок числа А за модулом B як якесь число E, ну, за модулом B всі порядки є дільниками числа P-1. Згодні? З іншої точки зору, у вас n ось а в степені n-1 дорівнює одиниці, тому n-1 поділяється на порядок. Так? Ні, цього замало. А чому замало? Тому що оця степінь не поділяється на порядок. Тобто у вас виходить, що n-1, яке дорівнює q в степені k помножити на r, поділяється на m. А n-1 на q, яке дорівнює q в степені k-1 на r, не поділяється на m. Тому що тут у нас одиниця, а тут не одиниця. Так? І з цього випливає, що m повинно поділятись на q в степені k. От точнісінько на q в степені k, бо q просте, ви не можете його з r якось догнати. І якщо є такий множник, то воно на m ділиться, а якщо цей множник понизити, то воно перестає ділитись на m. Згодні? І відповідно p-1 поділяється на m, а m поділяється на q в степені k. Ну, відповідно, p-1 буде поділятись на q в степені k, ну або що то саме, p-1 буде дорівнювати q в степені k помножити на якесь число r. Що нам фактично і треба було довести? Ще раз, дивіться. Значить, є така система умов, так? Да? Тобто знайшли ми таке число А, яке задовольняє цій системі умов.
Тоді що говориться? Що з цієї рівності, з того, що ці два числа взаємно прості, то для довільного простого дільника n ось ця рівність, ну це не рівність, так, а в степені ось цій степені не може дорівнювати один. Бо інакше це число мало спільні дільники з n. Всі порядки елементів є дільниками P-1. Ну, знов-таки, теорема Лагранжа. Другий наслідок. От. Але з цих двох умов випливає, що ось ці два числа, оце ділиться на M, оце не ділиться на M. Відповідно, M повинно містити ось цей множник. Бо інакше це не поділиться. В R Q нема. Ми це зафіксували. От. Ну і відповідно далі просто транзитивний ланцюг. Ну, якось нерівномірно показало розуміння поширюється. От. Ну, і з цього можна сформулювати, ну, знов таки, який алгоритм безпосередньо, так? Генеруєте просте число P, так? Берете довільну його степінь. Генеруєте число R, яке не поділяється, ну, наприклад, Q, господи. Значить, Q, так, Q в якійсь степені, R, яке не поділяється на Q. А далі шукаєте число A, яке задовольняє таким умовам. Якщо знайшли, то тоді ось число N, побудоване таким чином, є простим. І можна рекурсивно його використовувати для побудови ще більшого числа. От. Там R, вони різні чи? Ось тут? Да. Так. Ну, для кожного простого дільника буде своє R. Ага. Так. Але нам головне, що взяти. Якщо взяти, тобто ось це виконується тоді, коли фактично Q в степені K буде більше за R. Бо N фактично це добуток цих двох чисел, ну ще плюс R, так? От. Тобто R генеруєте в цьому діапазоні не дуже великим. От, і можете підганяти N шукати. Як шукати A? Бектрекінгом. То взяли випадкове R, починаєте генерувати випадкові A, доки не знайдете. Так? От, якщо кількість проб зробили, не знайшли, добре, беремо інше R і знову намагаємось знайти таке A. Тобто воно виглядає як насправді випадковий алгоритм. Але коли ви таке А вже знайшли, ви його можете до числа n дописати. Тобто, що доводить, що число n просте? Q, ну тобто ось цей розклад. Що, те, що Q просте, K і R ну, довільні, задовольняє ці умови, і ось це число A, яке ви вже знайшли. Якщо ви його знайшли, то перевірка, що ці умови виконуються, ну, полінуміальна. Це як з NP-задачами, так? Оце вам підказка, яка доводить, що число просте. От. Якщо ви маєте підказку, ви швидко перевіряєте, що воно дійсно просте. Якщо не маєте, ну треба її знайти. А це може бути складно. Так, і от, власне, відштовхуючись від теореми Поклінгтона, в нас є багато різних часткових випадків, всяких методів, як будувати числа. Так, ну, скажімо, давайте я спочатку загальний наслідок. Ну, нас же ніхто не обмежує використовувати лише одне просте число Q для збільшення нашого простого числа N. Нехай n дорівнює f помножити на f плюс 1, де f, ми знаємо його розклад на множники. F і R взаємно прості. Для довільного простого дільника f у нас існує таке a, що a в степені n-1 співпадає з одиницею за модулом n,
І, ну, власне, виконуються умови теореми Поклінка. От. Ну, тоді з того, що R строго менше Z, випливає, що R просте. Так, нічого здається, не забуду. Ну, фактично, чому так, тому що, ну, можете взяти якийсь окремий прослідільник у числа F, так? Для кожного такого прослідільника є таке число A, яке задовольняє умови теореми Поклінгтона. От. А всю іншу частину F загнати в R. Оскільки, ну, прості дільники між собою взаємно прості, ну, оця умова, так, оця умова, вона порушуватись не буде. От. Ну, і, власне, з цього починаємо. Беремо. Ну, двійку, мабуть, не треба брати. 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, що там, 23, здається, наступне. От. Підносимо в якісь степені, які нам приємно обчислювати, так? От. Одержали число F. Його розклад ми знаємо, да? Бо ми самі взяли ті прослідільники. От. Генеруємо якесь L, яке менше F. Так. Ну і далі починаємо шукати ось цю биту. От. Часткові випадки теореми Поклінгтона, ну, вони насправді були доведені років за 30 до самого Поклінгтона, вони прив'язуються до ось цих чисел Q. Якщо ви знаєте, що Q, скажімо, двійка, то можна це А не шукати, а його одразу аналітично знайти. От. І це наслідки, це теореми Прота. От я зараз напишу. Тут ще раз, тоді теорія чисел була забавкою для математиків, яким було нудно, і вони от генерували прості числа. Так? Це зараз, без цього, маємо великі фінансові транзакції. Так, значить, значить, якщо n має ось таку форму, де r не парне число, от. І якщо ми знайшли таке А, що А в степені n-1 навпіл не дорівнює одиниці за модулем n, ну, n просте. Ну, фактично, це от точнісінька теорема Поклінгтона з одним конкретним підставленим Q, так? І тут умова, відповідно, зберігається, як є. От. Значить, дивіться за нюансом. Ми ось цю умову не перевіряємо, так? Що в степені мінус 1 дорівнює одиниці. Але або ця байда в квадраті дає одиницю, так? Маємо просто, ну, псевдопросте ферма за цією основою, так? От, і тоді умови теореми Поклінгтона виконуються, і тоді число є просте, так? Або ця байда в квадраті не дорівнює одиниці, ну, тоді це просто складене число, бо бала теорема ферма не виконується. От. Так, що ще? Тобто воно повинно мінус одиниці дорівнювати. Фактично, так. Да. Але тут чомусь стоїть над рівні одиниці, а я не хочу сперечатися з своїм конспектом, тому що якщо я почну сперечатись, я починаю факапити. От. Я от, скажімо, не написав, що... Ну, хоча це очевидно з цього випливає, так? От. Другий варіант теореми Прота, він трошки веселіший.
там на рівні доступу ніхто проходить. Що я роблю? О, так. R плюс 1, причому R не перевищує 2 в степені K, R не поділяється на 3, але не парне все ж таки. І... К більше або дорівнює одиниці, тобто ця парна частина, вона обов'язково присутня. Одиниці чи двійки? Двійки все ж. Ось, тоді n просте за умови, що 3 в степені n мінус 1 навпіл дорівнює мінус одиниці за модулом n. Тобто саме те, що ти казав. Так. Тут повинно бути чітко мінус одиниця. От. А тобто тут для вас А підібрали. Тобто R не поділяється на 3, це необхідна умова, щоб R і... Ой, ні, не R, боже. Так, все, я закінчився. От. Якщо R поділяється на 3, то не збігається критерій Ойлера, як в тесті Соловей-Штрасса. От. Там, коли починаєш обчислювати 3 за модулом N, і перегортаєш, ну там може символ якобі дорівнювати нулю, а не мінус одиниці, як він повинен бути. От. Ну, відповідно, можете просто брати двійку, от, генерувати ось такі випадкові K і R і підганяти, от, просто обчислювати 3 в степені мінус 1 навпіл. От, і щось одержувати. Що поганого в усіх фактично наведених теоремах і методах? Хто може сказати? Можна. Полінуміальне обмеження. Нам треба шукати підказку. Так. Да. Жоден з методів, жодна з теорем не гарантує імовірність успіху при пошуку заданого числа А. От. Ну це трохи бентежно. Але, ну, знов-таки, зрозуміло, що у 1878 році взагалі поняття алгоритм існувало лише в уяві окремих математиків. От, сформулювали то його чітко вже при Тюрингу, тобто під час Другої світової війни. От. І поняття складності, ймовірності успіхів, вони взагалі не стояли тоді, так? Теорема були сформульовані, не можна користуватися, можна. От. А те, що ви будете увесь час Всесвіту цим займатися, ну, то й добре. От. Ну, математики ж, їх це не цікаво. Тому, ну от коли це стало вже актуально для практики, тобто після 1977 року, коли в криптографії почалася симетрична революція, і ми почали використовувати прості числа для практичних міркувань, ну тоді вже люди почали досліджувати цю тему більш детально. І ну, було побудовано узагальнення теореми Поклінгтона, яке дозволяє гарантувати ймовірність пошуку от такого числа А, яке є підказка. Отут, Катя, зроби нам ще раз паузу.